Оксано, привіт. Привіт, Ваня. Скажи, як тобі те, що ми проводимо такі подкасти? Ну, цікаво, мабуть. Цікаво. Так. Ну, але так кожен раз думаю, наче тільки третій раз, але я думаю, про що ще можна питати у мене? Ну, думаю, наскільки тебе хватить взагалі? Ну, я думаю, що трошки хватить. І в нас є багато тем. І виховання дітей, і конкретніше підняти, і все інше. Сьогодні ми поговоримо більше про війну, як вона застала саме вашу сім'ю, а так само про те, які виклики прийшлося вашій сім'ї долати вже в період війни. І перше запитання, 24 лютого 2022 року, на 9-му році війни, тому що 8 років війни вже було, і от 9-й рік війни почався, але більше повномасштабної війни РФ і проти України. Як ви застаєте цей період? Ввечері 23-го оголосили тоді, що тоді президент оголосив, нагадай мені, як воно називається, як він сформулював? Про воєнний стан, що вводиться в воєнний стан? Ні, він це оголосив рано 24-го, наскільки я пам'ятаю. Ні, напередодні було оголошено. От я, чесно, от не пам'ятаю, що він оголосив, але ще 23-го ввечері вже от я вийшла на вулицю, і я от якось так стала, і мені страшно стало. От я не пам'ятаю, що саме він оголосив, але от було це, я точно пам'ятаю, просто забула, як воно називається. Ось, і я стала, мені стало страшно, думаю, якщо дійсно от почнеться, що робити, куди бігти і як це взагалі буде відбуватися. От, але лягли спати, і от зранку, а Саша працює на хлібзаводі, він поїхав зранку на роботу, вже в 4 він встає і їде, і ось коли вже в 5 там підірвали, ось там оці прикордонні, оці саме у нас біля там Чорнобиль, оце в тому районі, оце це все відбувалося, то вже він мені подзвонив, мабуть пів сьомої чи в 6, я не пам'ятаю, а може і раніше, і сказав, що вже почалося. От я оце встала, в нас якраз в той день 24 лютого в Артура було день народження, от і я встала і вже, ну, вже все, вже не знаєш, що робити. Його ще плюс не випускали звідти, тому що вже автобусів не було. Вже як добратися додому вже не було. От, вже зразу відмінили всі рейси. От, і ми тоді сиділи практично весь ранок біля вікна, вже й діти в школу не пішли. І ми оце сиділи, просто ждали, коли він вернеться. От, ну, це, в принципі, у нас оце так ранок відбувся. Потім починається масовий виїзд людей в західні області України. Так, да. Як так, це? Я вже почула зразу, що у нас півцеркви одразу поїхали десь кудись і там в Прикарпаття, і в Волинську область. І да, я вже чула, що півцеркви одразу роз'їхалося. Плюс у нас з сім'ї, ну, скоріше родини, теж роз'їхалося дуже багато людей одразу. От, а так як у нас автобусів не було, які навіть до Овруча, скажімо так, до районного центру їдуть, авто у нас не було. Ось, і ми переживали, що от нам робити взагалі, куди нам діватися. Ми почали обзвонювати таких знайомих, хто міг би нас з машиною хоча б приїхати забрати, завести в Овруч, щоб ми там були в церкві. Тому що там люди почали збиратися, там гарний у нас підвал, от, гарне таке бомбосховище виходить. І, коротше кажучи, кого ми не дзвонили, нам всі відмовили. Ну і ми зрозуміли, що ми будемо залишатися там. Ось, по суті, нас приїхати забрати не було кому. Пішки з дітьми теж через ліс ніхто не буде йти. От, та й далеко до Овруча, далеко в нас тоді Маші було 6 місяців на той момент, здається, чи 7. Ось, тому ми, в принципі, зрозуміли, що нам потрібно вже залишатись, де є, і вже нікуди ми не рипнемося, бо елементарно немає можливості, взагалі немає варіантів, як кудись нам поїхати. Ось, тому ми і залишилися, і зразу побігли, знаєш, як люди побігли зразу в магазин, позгрібали всі полки, от, то ми пішли хоча б, щоб нам на декілька днів хоча б було якісь там крупи, хоч щось, щоб якщо раптом все розгребуть, то хоч щоб їсти було що.
Так, ну і в принципі у нас ось так відбувалися оці перші дні. Ми були вдома. Ось. Ну, в принципі, отак було початок. Ви залишаєтеся, дивіться, ви залишаєтеся вдома, тому що не маєте виїхати в Овруч. Так. Угу. Ну, добре, ви тоді залишилися. Далі що відбувається? Як обставини відбуваються? Що ви приймаєте, коли Саша повертається додому? Адже він теж не міг свій заводу приїхати, але коли він повертається, і що ви рішаєте? Нічого не рішаємо, тому що, по суті, у нас вибору як такого і не було. Їхати ми нікуди не могли, не було чим, не було можливості. Просто були вдома, позачеплювали вікна, всі абсолютно, тоді ж була комендантська година, плюс після там якоїсь години навіть вдома світло забороняли включати. Ось, ми сиділи ввечері при свічках, але позачеплювали такими плотними покривалами, щоб можна було все-таки хоча б свічку запалити. Ти ж дивилися в кого дещо, хоча б найменше світиться, одразу на Фейсбуці ж писали, там в такій-то квартирі світло світиться, то ми абсолютно все, ну, темно старалися, щоб було. Тому так. Скільки ви пробули в себе в селі від початку війни? Ми виїхали 7 березня з дому. 7 березня ви виїжджаєте на Західну Україну чи вже одразу в Польщу? Ні, ми, мама знайшла це, взагалі як ми виїхали, мама знайшла своїх знайомих в церкві в Житомирі і попросила, щоб вони приїхали по нас. Це були, вони були в теробороні і з церкви люди, і вони приїхали, забрали нас, завезли в Житомир. Ми там переночували одну ніч, і на наступний день одразу ми поїхали, нас завезли теж знайомі мамині, тобто мама все порішала. Мама все знайшла для нас, ось, домовилася з усіма, з ким тільки можна було. І нас завезли вже до самого кордону. Тобто ось привезли одні люди до Житомира, інші люди нас привезли вже з Житомира до пропускного цього пункту на кордоні. Ось грошей брати не хотіли, але ми їм там, не пам'ятаю, дали, мені здається, якусь суму, чесно, вже й не пам'ятаю, яку суму ми дали. Ось, тобто, абсолютно це все могло бути безкоштовно. Ось, і просто залишили нас уже в черзі на оцьому переході, щоб ми пішки перейшли кордон. Ось, і все. Хоча от ми тоді, наскільки я пам'ятаю, ми перед кордоном сіли в якийсь автобус, бо я щось оце згадую, до кордону чи після? До кордону, мені здається, ми сіли в якийсь автобус, який їхав просто от на Польщу, і ми вже там переїжджали в автобусі. Ви приїжджаєте в Польщу. Так. І мені, знаєш, що цікаво? Мені цікаво, чи легким є життя переселенців, біженців, які вимушено виїхали з України в країни Європи, Польща, Німеччина і так далі. Ти зараз в Польщі. Яким був початок вашого такого, скажімо, життя біженців саме за кордоном? Які труднощі, які довелося тобі, Саші і дітям стикнутися? Тому що у вас був привичний спосіб життя, скажімо, в Україні, війна все порушує, і відповідно ти попадаєш, як би сказати, зовсім, давай так сказати, в нікуди, і ти не знаєш, що тебе чекає. Тим більше, що багато жінок, вони мали небезпеку, я про це не раз говорив, щоб були обережні, що є люди, які починають торгувати людьми, я їх навіть людьми не можу назвати, не люди, які торгують людьми, і жінки, які виїжджали з України, то вони були саме вразливу категорію, яку, ні, слава Богу, ти з чоловіком була, там зовсім інакша ситуація, коли жінка сама. От, і Європі нелегке життя, так, безпека, не чуєш тих сирен, немає такого страху, що зараз прилетить і так далі. Але як все ж таки ви призвичаєвались до нових умов і з якими викликами вам сім'ї Сачкових прийшлося стикнутися віч на віч саме в Польщі?
В принципі, я не можу сказати, що ось спочатку були якісь прямо такі, знаєш, труднощі, тому що, чесно кажучи, тут як все було отак на тарілочці. Куди ти не прийдеш, тебе, в принципі, нормально зустрічають. Що ти не намагаєшся оформити, там одразу пропонують, а ви можете ще то оформити на свою сім'ю. Тобто, ну, тому що будемо дивитися правді в очі, коли приходиш до нас в якісь служби, де що ти можеш оформити, то якщо ти про щось не знаєш, тобі про це не скажуть. Тобто ти маєш знати, що тобі потрібно, і сказати, а чи можна оформити там то, чи то, чи то. І тобі ще можуть, ну, от допомогти, це все, да. А тут навпаки, ти приходиш, от я такий красивий. І вони кажуть, а ви можете зробити то собі. А ще ви можете зробити то. А скільки у вас найменшій дитині? Кажу, стільки-то місяців. О, а ще у вас таке є до року, дитина у вас є. І тобто все отак, знаєш. І куди ти не прийдеш, що ти не намагаєшся зробити, в принципі, все отак тобі на тарілочці. Тобто якихось отаких труднощів, в принципі, не було. Ось, я б не сказала би. І житло було, і харчування було, і все безкоштовне, і, по суті, навіть там, де ми були спочатку, це такий, типу, як хостел. Ну, щось хостел, щось наподобі готелю такого недорогого, ну, таке. Ось там навіть зробили таку спеціальну кімнату, куди зносили різну допомогу. В ній був і одяг, і якесь дитяче харчування, і різні суміші, і іграшки, і книжки, і олівці. Ну все, що тільки потрібно. І ти приходиш і дивишся, що там тобі треба, що там, прям там можна було і дітям щось поміряти. Тобто це просто от в хостелі була ціла така кімната з різним одягом. Щось на зразок, знаєш, заходиш в магазин секонд-хенду, а там така оця кімната, і ти можеш брати все, що тобі треба. Тобто це просто люди жертвували, це якісь організації. Тобто, ну, от на перших етапах взагалі не було ніяких якихось таких, ну, от побутових якихось труднощів не виникало. Я б сказала навіть. В Німеччині трошки інакше погода, хоча в Німеччині соціальна підтримка і так далі, вона краще, як в декотрих країнах Європи, але якщо ти чогось не знаєш, це твоя проблема, ти не знаєш. Ну, ну ще, Валік, ти приїхав уже через скільки часу? А ми приїхали, це було перші 2 тижні війни, тобто тоді дуже сильно всі були відкриті і розположені. Зараз уже теж трошки інакше. Я приїхав пізніше, тому що я 10 днів був жив у підвалі, тому що під Києвом, ти знаєш, що бої вже були. Я тоді ще працював соціальним працівником в Мовчому домі. То чув вибухи, і не тільки вибухи, чув навіть ті літаки, винищувачі, вони низький оборот мають, і вони так вилетять майже над головою, то чуть не знесло. Тобто знаєш, що таке, кожний вечір ти лягаєш, ти розумієш, що все, це вже останній, напевно, день. 16 капель валеріанки пахнув. І лягаєш спати. І ти вже, ну, знаєш, от навіть сьогодні, коли мене там питають, чи боїшся ти смерті, ну, кожна здорова людина, вона має страх смерті, так? Але на якомусь етапі ти вже приходиш до того, що тобі нема чого боятися. Просто ти розумієш, що якщо бахне, то бахне. Є от той момент, коли людина знаходиться, знаєш, в такому безсиллі, де вона приймає для себе рішення, або боятися далі і мучити себе цим, або просто перестати боятися, вже як буде. Ну, слава Богу, мені вдалося виїхати. Але це не про мене, мова йде про тебе. Слава Богу, ви знаходитеся в Польщі. Скажи, а були, наприклад, труднощі, скажімо, з пристосуванням до нового життя? Адже, знову ж, привичний спосіб життя у вас в селі, в Україні, на Житомирщині, і новий спосіб життя в Польщі, це все одно трішки інакше, навіть коли допомагають. З якими психологічними або, скажімо, духовними, душевними питаннями, проблемами зіткнулися ви як сім'я? Можливо, діти мали якісь переживання, ви мали переживання, адже твій чоловік, він, ну, давай так скажемо, він родом з Росії, але підтримує Україну, і йому так само, напевно, було непросто. І тобі непросто, знаєш, особливо, коли в когось є родичі в Росії,
якось вона, ну, в мене колишня, вона в ЛНР живе, я з нею не спілкуюся принципово, просто принципово. І взагалі всі, хто любить Росію, вони стають одразу ворогами. Мені деякі казали, ні, треба ж любити, треба ж прощати. Я кажу, ні, ворога такого, як Росія, не треба прощати, їх треба утилізувати. Якщо вони не каються, сенсу немає їх виправляти. І просити, мовляв, зрозуміти нас, і коли в Кроку-Сіті сталася ця ситуація, я тобі скажу, я в певній мірі злорадствував. Ну, я просто дивився і кажу, це бумеранг. Рано вони фігачать Запоріжжя, а вечір в них от це стається, і в мене ні співчуття. І я думав, що в мене не було злорадства, але ні, було. Я злорадствував. І мені не було шкода, тому що ті люди, які прийшли на цей концерт Кроку-Сіті, там пікнік та узка група співала. Ця група підтримує якраз Путіна. І оце Крим війни. І в мене запитання, ті, хто прийшли туди, то вони прийшли чому? Знаючи, що вони йдуть на пікнік цей концерт, вони платять гроші, а з ті гроші, які отримує ця група, йде частина на війну. Значить, вони є пособники війни. Ти знаходишся в Польщі, тобто ваша сім'я, і от мені цікаво, з якими психологічними моментами, можливо, ви зіткнулися, як ви їх долали разом? Ну, ми взагалі, дуже важко нам взагалі прийнялось це рішення виїздом, тому що я категорично була проти виїзду, ось, а Саша категорично був за те, щоб виїхати. Ось, тому у нас навіть перед тим, як ми виїхати, ми 10 разів посварилися. Ось 10 разів, ну от дуже-дуже сильно причому, тому що я не знаю, я, по-перше, я взагалі ніколи нікуди не хотіла виїжджати. У мене ніколи не було такої мрії виїхати з України. От Саші було простіше саме, ну якщо відкинути от момент війни, да, то йому взагалі було простіше, тому що він мріяв виїхати за кордон. Він про це говорив завжди. Ось в нього завжди була така ціль, правда, він говорив про Сполучені Штати, але ну, вже куди виходить, скажімо так. Тому у нас от навіть на цьому фоні у нас дуже сильно були дискусії. І вже коли я, в принципі, я тоді дзвонила Олі своїй, от, щоб вона мені якось, не знаю, якось п'єндаля дала, щоб я заспокоїлася, щоб я погодилася все-таки з цим виїздом. Вона мене тоді вмовляла. От, тому що спочатку вона мене умовляла, щоб ми приїхали в Житомир і там сиділи. Ну, але так як не було можливості приїхати, тому вже ось, хоча б тоді, ну ось так вже. Ось, і мене вмовляли всі тільки, хто можна, в сім'ї. Ось. І, в принципі, коли ми приїхали сюди, коли ми їхали, ще було важко, тому що, по суті, ми їхали в нікуди, у нас не було навіть місця, куди їхати. Ми просто їхали, але сподівалися, що ось люди розказують, що десь когось розподіляють, десь кудись, тобто, наче як допомагають, тому що у нас нема ні знайомих, немає абсолютно нікого, куди би ми могли поїхати. Ось, тому у нас ще з цим була трошки, я ще в дорозі боролася з оцим моментом все-таки. Ось, і чесно кажучи, ось саме, напевно, більше з чим я стикнулася, це, знаєш, що ось завжди нам говорять, що от у нас не так, як за кордоном. Типу, за кордоном все краще, люди культурніші, люди законів не порушують, там за то штраф, за це штраф, то не тронь, там не сядь. Коротше кажучи, тихий ужас, знаєш, якось, ну, отак от якось у нас привчили, от, ось, і коли ми приїхали сюди, то Саша ходив, мене дьоргав. Десь там діти одуванчика зірвуть. Ой, типа, це штраф. Там десь то, ой, це штраф. Ой, там зійди в сторону, не йди на тротуарі посередині, щоб люди могли йти. Я кажу, так я теж людина. Ну, чого їм має бути комфортно, а от мені постійно має бути некомфортно, і ми оце за це постійно, він оце переживав дуже, що ми десь, знаєш, і там закон нарушимо, і там закон нарушимо. Ну, бо от нас привчили, що тут все так прям правильно. Ось, і оце для мене це було, напевно, найбільше таке, от, що мене дратувало, що я не можу спокійно ніде знаходитися, я скрізь переживаю, щоб ніде не порушити цей закон.
Зараз уже я бачу, наскільки його порушують. Я вже зараз бачу, наскільки тут так само вистачає корупції, наскільки тут так само там ганяють машини, настільки буває, валік ганяють машини з такою швидкістю, що просто жесть. І, ну, якщо побачить поліція, то та, воно, мабуть, щось і буде ж. Ну, просто я не була свідком таких ситуацій. Ось, але якщо не побачила, то прокатує аж гай горить. Так вони ось ганяють у нас на вулиці обмеження, по-моєму, до 40. Тут так ганяють ось такими швидкостями, що ти що. Тому це вже якби на першому етапі було дуже страшно щось десь порушити, якийсь закон, знаєш. Ось це, ну, для мене це було от я до цих пір пам'ятаю, як я переживала за це. Оце для мене було, ну, мабуть, найтяжче. Як діти все ж таки, ну, скажімо, це нове місце проживання. До речі, ти дуже цікаво згадала про те, що з Сашою у вас виникало непорозуміння, тому що, скажімо, от там люди це. Ти зауважила, що ми все ж таки, особливо ті, хто були в країнах СССР, ми себе завжди, нам вдовбили в голову, що ми меншовартісні. Тобто, що от хтось кращий, от хтось має більше права, а ти ніхто, і тебе звуть ніяк. Я навіть це в церкві зустрічаю, коли ти щось говориш, що тобі кажуть, закрий свого рота, тому що це не твоя проблема і так далі. Але все ж таки, якщо ми не будемо мати думки, то ми так і далі. Можна, знаєш, ніби вийти з рабства, але це рабство залишається в нас. Ну, я так зрозумів, що це подолали, але все ж таки, як діти саме це все долали. Тому що для дітей, напевно, легше все ж таки інтегруватися в нову культуру. Чи для них так само було непросто, як і для вас по-своєму? Ти знаєш, для них так само було непросто. Тому що якщо, ну, я от за себе, наприклад, як, я, в принципі, можу знаходитися вдома, і мені не треба вливатися, скажімо так, серед людей в якісь їхні такі правила там спілкування десь в якомусь колективі. Мене нема потреби, тому що я працюю з дому, я знаходжусь в основному вдома. Якщо я куди і йду, то це магазин, супермаркет, тобто там, ну, нічого такого. А от дітям потрібно було йти в школу. От, і оця мова, це все їм було дуже складно, і, в принципі, ну, ще зараз трошечки ще боремося з цим всім, ось, але їм дуже було складно. Ось уже менші діти, в принципі, вони дуже мало навіть пам'ятають. Навіть Стас, якому вже ось буде 6, ми виїжджали, йому було 3. Тобто, ну, він уже дуже мало чого пам'ятає, як вдома було, яка навіть іноді буває сидить, згадує так, типу як, о, а де це у нас в домі там іграшки стояли? І я от така, і я сама сідаю, згадую так, а як це у нас там було? Тобто, що вже, ну, менші діти, для них вже, в принципі, тут уже у них, знаєш, як дім. А от старші діти, то да, вони продовжують говорити про те, чи ми, коли ми повернемося в Україну. Ну, тобто нема такого, що вже, знаєш, вже вони там не думають про це, не хочуть повертатися, їм ще досі, от вони хочуть повернутися. Все одно. Ну, ви плануєте повертатися в Україну чи ні? Взагалі не знаю. Взагалі поки що про це мови немає. Тому що якщо раніше я, ну, ось так, як раніше я категорично не хотіла виїжджати, то зараз, поки йде війна, ну, я вже дітей, вже якщо я виїхала, то вже дітей, поки війна йде, я точно назад не повезу. Ну, уже я категорично проти. Щоб саме от під час війни, я не кажу взагалі. Ось, а якщо, ну, от коли закінчиться війна, то я просто вже починаю думати, що навіть якби я і повернулася, то я не хочу жити вже там, де я жила, в цьому селищі. Чому? Тому що коли ми сюди приїхали, то я, знаєш, як в цьому дзвонила Олі, дзвоню, кажу, Оля, у них тут трамваї по хвилинах їздять. Кажу, у них тут такі табло, таке висить, і на ньому написано, через скільки хвилин буде трамвай. Там, у них там розклади автобусів до хвилини, у них там то, у них там все. Оля така, типа, ну, така, спочатку, знаєш, слухала мене, та ти що, а потім вже, знаєш, почала правду казати. А в нас в Житомирі теж таке є, а в нас в Житомирі і то є, і все є. Коротше, це я з свого Задріпанська приїхала, і для мене все це в диковинку, тому що, ну, Валік,
чесно, от якби я нічого не маю проти сільського життя, абсолютно. Я навіть коли ми сюди їхали, я казала, що я не хочу їхати у велике місто. Я хочу в село, щоб нам було, от я, щоб мені було комфортно з дітьми. Вийшла і не боюся, що вони десь там гуляють у дворі, знаєш. От, але от саме наше селище. Там абсолютно настільки безвідповідальна от влада, настільки, і в принципі це ні для кого не таємниця, це я ні для кого нічого нового не відкрию. Якщо навіть хтось і послухає, знаєш, і скаже, що я тут щось от таке. У нас там роками боролися люди за те, щоб лікарню не закрили, забрали єдиного педіатра, єдиного на величезне селище і на найближчі села, знаєш, доводилося в районний центр до лікаря дітей возити. Тобто гінекологію в Овручі позакривали, ми скільки боролися, ми ходили підписи збирали. Тобто, а премії, як показують на Фейсбуці, ці, знаєш, які премії вони собі виписують, ти думаєш, що там 10 гінекологів можна було утримувати, та там 10 педіатрів можна було зарплату платити. Ну як так, настільки великі премії, а музичну школу теж там були свої заварушки, не буду зараз, якби зараз це влазить глибоко, знаєш, але дивишся просто на це все і думаєш, ну, я не хочу оце все більше, щоб це все життя тільки з якимись корупціонерами боротися. Та на що воно мені треба? Я хочу, щоб дітям було комфортно, щоб було куди вийти, щоб було куди дітей повести погуляти, щоб їм було де вчитись нормально. Ну, тому що якось, знаєш, все життя тільки бороться з чиїмись оцими такими хабарями чи з тим, що хтось хоче збагатитися, а я не можу на це спокійно дивитися. Та на що воно мені треба? То я оце, знаєш, собі така й думаю. Навіть казала Саші, кажу, що, ну, як, кажу, може вернемося, кажу, та в Житомирі квартиру знімемо. Таке якось щось не пам'ятаю, що таке було, та я це таке сиділа, казала. Що якби навіть так, то я би тільки у велике місто і зняти житло, своє залишити, а зняти житло. Да. Ну, так, швидко міняється думки. Ну, в принципі, коли ти бачиш різницю, то так. Дивися, от скажи мені, чим відрізняється Польща від України, скажімо, по поведінці між людьми? Чи є якась відмінність? От ви приїхали в Польщу і чи відчули ви певні відмінності? Тому що, наприклад, знаходячись в Німеччині, я певні зміни бачу. Ну, по-перше, я бачу тут дійсно, ну, не все ідеально, але все ж таки люди більш, знаєш, люблять порядок і тут більш так безпечно, скажімо. А що ти зауважила в Польщі, і що би ти, наприклад, привезла, ну, як дасть Бог, перемогу, а я вірю, що перемога буде рано чи пізно в Україні, то що би ти привнесла саме в український побут і життя з того, що ти побачила і освоїла вже в Польщі? Чесно кажучи, я не можу навіть, от поки ти запитував, я думала, я не можу нічого сказати такого, що ось тут краще, ніж у нас. Ну, абсолютно, чесно, щиро, не можу нічого такого сказати, тому що люди привітні і там, і тут. Те, що тут порядки, то, ну, я просто жила в такому селищі, де я говорю, там комунальні служби були безвідповідальні. Знаєш, як оце, як у нас звикли. Ремонтують якусь трубу, вириють, трубу зроблять, а потім закидають якимись цими зверху ветками прикладуть. Тобто, ну, але ж таке не скрізь в Україні, наприклад. Ну, тому це я відштовхуюсь від того, що от такі моменти, це були тільки у нас в селищі, можливо, ще десь в якихось населених пунктах, але це не на державному рівні ці моменти. Ось, відносно людей абсолютно, ну, є приємні люди, що там, що тут, є гівнюки, пардон, що там, що тут, їх вистачає у будь-якій країні. Порушення закону вистачає абсолютно, я зараз ось я бачу, спостерігаю. Абсолютно теж цього вистачає. Тому, ну, я не можу сказати, що щось тут краще, ніж у нас в Україні. Навіть деякі моменти у нас більш є моменти, які у нас більш розвинено працюють, краще працюють, там якась банківська система, у нас набагато швидше. Ось лікарі. Ну, ось, думаю, ти не один раз чув про те, що люди кажуть, що ой, даремно ми на наших лікарів наговорювали, ось, що в нас дуже хороша медицина. От, не можу сказати, що тут вона погана.
ходили ми на прийом до лікарів, да, звичайно, до вузьких спеціалістів треба довше часу, щоб записатися. Ось Саша, наприклад, до кардіолога записувався минулого тижня, то записався на червень. Тобто це скільки до червня місяців? 2 місяці треба чекати йому. От, ну, але якщо, наприклад, щось термінове, то дуже гарно працює у них такий є СОР, називається, типу як швидкої допомоги, цілий шпіталь такий, знаєш, приходиш, ціла лікарня швидкої допомоги, там тобі дають якийсь номерок, не номерок, а колір, по якому ти, чи в тебе термінова справа, чи ні, якщо термінова, тебе дуже швидко приймуть. І були ми, в принципі, і зразу там на місці можна і все зробити, і УЗД, і, ну, тобто, не нарікаю я, в принципі, і на польську медицину теж, як люди нарікають. Тому я б сказала, що абсолютно, ну, не можу сказати, що щось тут краще, ніж у нас. Є хороші моменти просто, а щоб сказати, що краще, ну, я не можу сказати. Ну, хочемо ділитися своїм досвідом, да, з того, що він... Ні, ну, я тебе розумію, про що ти, да, до військового спеціаліста потрібно чекати довше, 2 місяці, то й 3. В Лондоні взагалі моя знайома казала, що і півроку чекають, так що каже те, що тобі там в травні до діабетолога, це взагалі швидко. Ну, я, в принципі, і це зрозумів, що так воно є. Але все ж таки хотів тебе запитати ще про дітей. Вони вже привикли до Польщі, до укладу життя в Польщі. Кожен по-своєму. Манасія, йому простіше, він мову вивчив зразу. Ми ще навіть сюди на квартиру не приїхали, а ми, ну якщо рахувати, ми приїхали взагалі в Польщу в березні місяці. На квартиру сюди ми потрапили в травні. Тобто 2 місяці ми жили в хостелі, виходить. Ну так, 2 місяці ми жили в хостелі. Ось, і він практично вже досить таки непогано вивчив, ще поки ми в хостелі були. За оцих 2 місяці. Ну, то йому, звичайно ж, простіше. Він вчиться в технікумі. Йому не цікаво, сам технікум йому не цікавий. Але в нього немає проблем з якоюсь там комунікацією. Я навіть дивлюся, що якби йому сказали, що їдемо назад, то він, мабуть, вже і не захотів би, я так собі підозрюю. Ось, хоча він дуже часто говорить, щоб з'їздити в гості, щоб там він за друзями якимись сумує. Але мені чогось здається, що йому тут комфортніше взагалі. Ну, я просто навіть дивлюсь по його... Ну, от, поведінці. Дівчата, да, дівчатам, Сашка моя, це їй 13, то вона періодично говорить про те, що може ви мене відправите додому, де я буду з бабушкою жити. Ну, не хоче вона тут, не хоче ніяк, абсолютно вона ніяк не хоче. Вона навіть в школу не ходила, всі діти пішли в школу. Вона пішла, походила півроку і вмовила мене забрати її, настільки їй було тяжко. От, і я її забрала, і вона вчилася тільки в українській школі онлайн. Тобто вона категорично, ну, ніяк не хоче звикати. Чи не хоче, чи не може, не знаю. Ну, не виходить у неї. Ось. Оля, Артур, не знаю. Зараз мені складно щось сказати, тому що наче як і почали звикати. Потім оце, знаєш, ця ситуація з Олею моєю. І їм оце... Оцей стрес вони пережили. І ще не прийшли в себе, в принципі, до кінця. Ось, тому зараз мені складно сказати, знаєш, чи те, як якісь їхні оці моменти в тому, що вони переживають, чи це більше пов'язано з країною, чи це більше пов'язано з тим, що Оля померла. Тому мені зараз ось, знаєш, так якби мені не до кінця зрозуміло, от яка причина тої чи іншої поведінки, знаєш, тому що вже наче як. От по всіх признаках наче було помітно, що наче вони адаптувалися, наче вже їм легше, тому що от вони розмовляють теж. Менші то хлопці, то взагалі по-польськи шпарять. Стас, Ростік, це їм 5 і 8 шпарять, ну геть повністю, нема з цим проблем зовсім. А от оце, знаєш, це такий середній у мене цей, це у мене Оля і Артур, то їм трошки тяжче було і трошки тяжче їм ще є. Алло? Та-да, я тут. Ти тут, Оксана? Так, я тебе чую. Щось трохи зависає. Скажи ще мені, будь ласка, таке... Але все ж таки, коли війна закінчиться,
Ви ще не впевнені, чи поїдете назад в Україну? Взагалі не знаю, як що буде. Я би хотіла повернутися. Але, ну, я дивлюсь, що, в принципі, якби моє слово не рішаюче, тому я через то, коли мене оце запитують, то я нічого не можу сказати. Я лише можу сказати, що я би хотіла повернутися. Але бачиш, багато людей, які виїхали в Європу, ну, я не про себе в цьому питанні, але про більшість людей, ну, скажімо, певна категорія людей все ж таки не захоче повертатися в Україну. Ну, ті, хто з Маріуполя, з Бахмута, саме собою, вони виїхали, тому що це далі. Але я побачив, що навіть із Західної України повалили Сполучені Штати, не тільки, і чую, що деякі навіть не думають повертатися назад, знаєш. І я все ж таки планую повертатися назад в Україну, тому що, я так скажу, кому ми потрібні, як не самі собі, знаєш. Тобто, не те, що комусь там в Україні, комусь там, знаєш, комусь, а собі. І тому буде цікаво. Хотів таке запитати від а взагалі укладу життя, набагато кращий уклад життя в Польщі, як у вас в Україні, чи як? Чому мені це цікаво? Тому що деякі люди кажуть, що вони дивуються, бо все сконцентровано на людей, а не на систему, наприклад, в закордоні. Вчасно податки заплатити, щоб вчасно то зробити, а те, як ти себе почуваєш, як живеш, ну, багатьом по барабану. А є різниця, і чи відчуваєш ти і діти от саме ту різницю між українськими людьми, скажімо, бо час зараз, якщо українці будуть здумуватись, ми також міняємося в кращу сторону, скажімо. Хоча знову, що це цікаві інші грибуть і чують, що статки в них ростуть, і ніхто нічого не може зробити. Така правда. І корупція, як ти кажеш, вона всюди є присутня, але, скажімо, десь в більшій, десь в меншій мірі, ну, в Україні, на жаль, в більшій мірі. І от діти, вони все ж таки привикають до нового життя. І я думаю, що їм буде непросто, якщо вони повернуться в Україну, а особливо, коли повернуться і по барабану буде багатьом. Ну, тобто, ну, ви приїхали з Європи, і типу, ви хочете показати, що можна краще жити, а нам не чхати. Думали ти про це? Ну, мені от, знаєш, що цікаво було, що ну, от навіть оці такі моменти, що ти кажеш, чи турбуються про людей. Ну, от, скажімо так, нашу сім'ю по кількості важко не помітить, да, от наскільки нас багато. І отут от мені цікаво був такий момент, що тут є така соціальна служба, міський центр соціальної допомоги. І вони від Артуру моєму важко адаптуватися в школі. От, ну, трошки йому тяжко, в общем. І школа звернулася от в цей міський центр соціальної допомоги, щоб вони ніби як допомогли з цією ситуацією. То я не буду в подробиці в якісь вдаватися, але ось вони мені навіть запропонували, уявляєш, в мене отакі очі були, запропонували таку як помічницю по дому. Да. Типу як сказали, що ця людина, каже, зможе приходити, якщо ви погодитеся, тому ну, не мене ж ніхто не може змусити. Якщо ви, каже, погодитеся, ця людина буде приходити. Каже, вона зможе посидіти з дітьми, щоб ви якісь справи зробили. Або, можливо, вам потрібен час відпочити. Ця людина посидить з дітьми. Або, каже, можливо, вашу дитину потрібно десь звозити до якогось репетитора чи там на будь-які заняття, а ви тягнетеся туди обично з меншою дитиною, щоб везти старшу дитину, знаєш, то ви можете залишатися вдома, ця людина завезе вашу дитину. Тобто, і оце вони мені запропонували таку допомогу. Ну, я так розумію, що ну, їм від цього нічого немає.
Тобто це не те, що, знаєш, їх хтось змушує. Але вони ось так от, ну, запропонували. Це було дуже приємно, тому що коли, наприклад, я у нас в селищі зверталася, у нас квартира двохкімнатна, ось, і з третьої кімнати ми зробили, з залу, вірніше, ми зробили третю спальню. От у нас було три спальні. Ось, і коли ми звернулися в селищну раду, щоб, ну, тому що у них там виділяють, вони ж виділяють періодично фінанси на якусь матеріальну допомогу. Часто там депутатам своїм вони матеріальну допомогу виділяють, селищному голові матеріальні допомоги постійно, воно ж видно в цьому, ось в цих виписках їхніх видно, що матеріальна допомога сільському голові. І ось я один раз, я вирішила піти звернутися по таку соціальну допомогу, щоб нам виділили для того, щоб добудувати ще одну кімнату. Тому що ми хотіли собі зробити туалет з ванною, у нас не було в квартирі на той момент, коли ми її купили, і ми хотіли добудувати, але у нас територіально не було місця, де зробити цей туалет з ванною. І ми пішли в селищну раду попросити, щоб нам виділили матеріальну допомогу, щоб ми могли добудувати. Ось, нам відмовили, ось, сказали, що ні. Ти собі не уявляєш, наскільки мені треба було наступити собі на горло, щоб хоча б туди сходити. Я взагалі така людина, що така горда трохи. Я дуже не люблю просити допомогу, особливо коли мені 10 разів хтось сказав, що от ти нарожала сама розгрібай, ну, наприклад. Да? І от коли я почула це навіть хоча б декілька разів, я ніколи не піду ніде просити нічого, ну, тому що, в принципі, ми справляємося собі. Але коли оце такий момент є, що я бачу, що допомагають, ну то чому би не сходити? Плюс мені оце, знаєш, мама постійно, та сходи, напиши заяву, там ще там Оля, на та сходи, ну попробуй. Знаєш, якби оце всі капають, що сходи, напиши, попробуй. І я взяла всю свою гордість в свою цю і пішла написала, і мені відмовили. Ось, а тут я дивлюся, коли мені запропонували елементарно людину, яка просто прийде мені, навіть такий момент сказали, що якщо ви стомилися, хочете відпочити, вона залишиться з дітьми, а ви відпочинете. І в мене очі на лоб полізли, як так? Ну, тобто там про своїх громадян от, ну, не дуже піклуються. От, тим більше, що, ну, це нормальна річ, яку я один раз звернулася за допомогою, однесенький валік, чесно, ніколи так не зверталася. І, а тут ось, ну, от такі моменти, знаєш, я така, ну, от, це було дуже неприємно, і от тут, от, знаєш, ну, от, оцей момент є з чим порівняти. У нас, в принципі, знаєш, коли вже, як зазвичай, коли в якійсь сім'ї щось трапиться, от скільки ми там бачили ситуації, я питала дуже, пам'ятаєш, в новинах показували, як в сім'ї дівчинка, не пам'ятаю скільки, півтора чи два року, поки мама поралася в дворі, то дитина вийшла з двору і пішла. І пішла, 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 її декілька діб шукали. Можливо, ти запам'ятав цей випадок, це декілька років тому вже було. От я не пам'ятаю, чим закінчилась ця історія, чи дитину живою знайшли, але, можливо, і живою, в лісі. Ось, не пам'ятаю. І що зазвичай люди пишуть в цих ситуаціях, що типу, а там, у них або багато дітей, у них вічно це так, або типу, а ми знали, що там оце таке, це всі бачили, всі знали і всі мовчали, тобто всім байдуже, що відбувається. І от у нас в селищі скільки є таких сімей, там звідки ми приїхали, що люди випивають, діти безхозно просто тиняються посілком, поки батьки сидять там перед ганделиками якимось. І всім все одно. Я за декілька таких сімей телефонувала в соціальні служби, кажу, як так? Кажу, ну ви приїдьте, подивіться, тому що, ну, мене, наприклад, не пустять, ну, тому що, яке твоє діло взагалі, це понятно, але якщо ви приїдете, і от, знаєш, і от в таких випадках десь щось вони починають ворушитися, а може й не починають. І от оце мені завжди от було незрозуміло, що у нас, в принципі, є це, що у нас байдуже, що відбувається з дітьми, в сім'ї, і якщо є якась проблема, ну, поки ти не будеш кричати, поки їх не копняками не підженеш, що йдіть щось робіть, бо от в людей там геть аврал, ну, йдіть допоможіть, що, ну, що такого, якщо держава допоможе сім'ї? На сім'ях же і тримається держава, але всім все одно. Тому от така проблема у нас є, як на мене, то є.
Ну, не тільки у вас в селищі, а й в багатьох ще містах України і селах є. Про це треба говорити, про це не потрібно мовчати. І я казав, що нам важливо вже вчитися, хоча б щось, знаєш, добре з Європи взяти. От. Не тільки кричати, що там соціаліст і так далі, а взяти щось добре, бо є щось добре. І, ну, на жаль, знаєш, я заважив, що ну, поки ми не навчимося, напевно, знаєш, розуміти, що ми потрібні одне одному, поки не буде. І потрібні переміни в цьому питанні. Війна, вона шандарахнула дуже сильно. Скажи, які ти уроки для себе взяла з цього періоду повномасштабної війни для себе? Які уроки, можливо, життєві? Що перестала боятися, можливо, навпаки? Так шандарахнуло, що ти по сьогоднішній день щось переживаєш. Які принесла, давай скажемо, корекції війна в твоє життя і воно впливає вже сьогодні на тебе? Перше, мабуть, Валік, що на мене вплинуло, це все-таки те, що я знаходжуся в країні, мову якої я не розуміла. І я зрозуміла, що в 40 років вчитися не пізно. Я думала, що я вже все зробила. І мені просто тепер треба пливти по накатаній. Дітей зранку в школу відправив, з школи обід приготував, дітей зустрів. І... Ну, і якби, а там уже як піде, знаєш, до вечора дійде, та й добре, знаєш. А тепер мені треба абсолютно все по-іншому планувати. Тепер уже в мене в розкладі є там вивчення польської, наприклад, два рази в тиждень я так сідаю, прям слухаю уроки, виконую домашні, ось, ну, якби оце це все. Потім в мене з'явився, я зараз, ну, з себе, да, починаю, потім, якщо, наприклад, в селищі я більш так, ну, знову ж таки, те, що я сказала, то тут уже є можливість, наприклад, сходити в якийсь фітнес-клуб. Тобто і в мене вже такі моменти в розкладі з'явилися. В дітей моїх таке з'явилося в розкладі. Тобто ми привчаємо себе до якихось таких, знаєш, яких, що потрібно все-таки за собою доглядати. Можливо, потрібно в чомусь, щоб є можливість покращити своє здоров'я. Там Манасія ходив, наприклад, на масаж спини. Хто там куди ходив би, якби ми були там в тому селищі? Скажи мені, будь ласка. От. Він ходив на масаж спини, вилікував в нього таке, як це називається. Я все забуваю, як називається. У мене терміни в голові не держаться, що в нього був хребет такий кривуватий, в общем, сколіоз, так. Да. Ось він походив на масажі, він продовжує ходити в басейн. Ось, тобто, отаке, знаєш, от якби змінилося, що з'явилися якісь от такі, що от все-таки як доглядати за собою, якісь спортивні моменти, якісь от по харчуванню теж Валік. Теж, ну, я, в принципі, якщо ми вже, знаєш, щирі, то у нас в селищі навіть, ну, от, там, знаєш, якогось там супер нормального м'яса не можна було купити. Тобто тут мої діти бачать м'ясо. І це не те, що прям, знаєш, бо хтось може подумати, що це тільки те, що там Польща щось платить. Ну, нічого подібного. Я працюю, я викладаю англійську. В мене кожен день абсолютно робочий день. Після обіду я як сідаю і до вечора, знаєш. Я це саме робила і вдома. Але у мене були гроші смішні за це. У мене за це було 40 гривень за одне заняття. За так, тому що в селі ніхто не хотів платити більше. От я тоді ще не розуміла, що онлайн уроки це так само продуктивно, як і вдома додому прийти. Тому онлайн учнів я не брала. Ось, а тут я собі набрала учнів. В принципі, стараюся в цьому моменті теж, до речі, це забирає якийсь час розвиватися в цьому. Тобто, таке враження, знаєш, як будто би. Понятно, що це до цього змусили обставини, але ну, таке наче як розвиватися от в якихось моментах, почали прагнути до розвитку, до навчання, до якогось такого, щоб не зупинятися вже на тому, в чому є, знаєш, не варитися в тому самому, в чому є. А от пішла в автошколу вчитися, ніяк екзамен не можу здати, але все-таки для мене це великий крок. Ну, тобто, і от такі, знаєш, оці моменти якось більш до цивілізації стали ближче, чи що? Ще один момент, я зважив, особливо в тебе на сторінці, ти почала
чи ходила, чи ходиш в спортзал, і ти трошки змінилася зовні. Що тебе поштовхнуло на те, щоб робити ті переміни? Давай скажемо, я в спортзал не ходжу, але поміняв, скажімо, раціон харчування і замітно для себе навіть похудав. Штани, в які не влізав минулого року, то тепер вони навіть трошки спадають з мене. Результат видний, хоча я ще не важився. Я тоді важив десь 100 кілограм, може десь, а зараз я думаю, що до 80 точно є. А ну, може плюс-мінус. Я бачу, що ти міняєшся. Хтось тебе заставляв, хтось тобі говорив про те, звертав увагу на твою зовнішність. Хоча, скажу тобі особисто, я ніколи не звертаю на зовнішність, особливо коли там жінкам чи дівчатам вказувати, яка в них зовнішність. Я вважаю, що це недоцільно, коли це робити навіть близькій людині в грубій формі, а чужі тим паче, знаєш, що звертати на це увагу. Є багато причин, чому люди поправляються і так далі. Тобто, так що, ну, це тим більше особливо, коли організм міняється після діти народження. Знаєш, він хотів бачити фігуристу, а після народження 2-3 дітей вона вже не така фігуриста. Він думає, блін, я її, напевно, не кохаю, знаєш. От так думає. І я кажу, якщо ти вибрав, то ти вибрав, ну, тоді питання, що ти вибрав? Ти вибрав тіло чи ти вибрав людину? Це є важливий момент. Але бачу, що ти чомусь, хтось вплинув на тебе, заставив тебе, можливо, чоловік тобі постійно натякав, Оксана, тобі треба похудати. Чи це була твоя власна мотивація, щоб змінити, скажімо, свій спосіб життя і покращити свій стан здоров'я? Адже, знову ж, коли людина, я по собі бачу, похудав, мені легше стало ходити, і я не так втомлююся, як це було місяців два тому. Ні, ти знаєш, чоловік, от що-що, от, йому можна будь-який гріх приписати, але цього приписати не можна. Скільки б я, от, який в мене там навіть не був пік по вазі, ніколи він мені не казав. Ніколи не казав. Він міг тільки, якщо, наприклад, от я худну, наприклад, худну, потім він мене десь увечері застав, що я щось під'їдаю, то він оце міг всього сказати, що, типа, там, опять жереш, типа, або ти ж худаєш. Тобто він міг просто нагадати, що от я, ну, я ж рішила. Але ніколи він мені не казав, там, що ти товста, чи тобі треба похудати, чи, ну, ще щось тому подібне. Ніколи. І плюс, ніколи не бачила там, що він мною, і саме по цій причині, от десь, що він там десь щось кривиться, чи йому неприємно, чи йому противно, чи, ну, абсолютно ніколи такого нічого не було. Але, ну, знаєш, все життя, в принципі, все життя я худла, от, але ніколи не могла похудати. Тому що, Валі, коли, я не знаю, як в тебе, але я скажу тільки про свій, чисто про свій досвід, що для того, щоб худнути, грошей треба більше, ніж коли ти не худнеш. Тому що якщо ти худнеш, ти можеш жерти якусь картоплю, і ти нею наїсися, і в принципі отак, знаєш. Але коли ти худнеш, це треба, по-перше, багато білка, якісь там яйця, м'ясо, причому м'ясо не свиняче, бо воно дуже калорійне, а все-таки курятина якась, індик якийсь, багато салатів, багато овочів. Зимою вони дуже дорогі. Їх так не візьмеш, наприклад, да, зимою. От, і якщо я в Україні починала якусь оце таку заварушку худаючу, знаєш, то в нас навіть були такі моменти, що я собі куплю щось, приготую всім отак от, приготую, собі куплю якусь там філе куряче, наприклад, і розділю його, там кожен день варю по якомусь кусочку, там десь заховаю, хтось його з'їсть. От, потім я всім тюлей дам, що це моє, бо я худаю, не чіпайте. Кажу, я ж ваші торти не їм, наприклад, чого ви моє куряче філе чіпаєте? От, то всі могли, там, Саша міг ще, типу, знаєш, дітям сказати, що, типу, ой, це мама собі їжу заховала. Ну, знаєш, там десь похіхікали, десь посердилися. Тобто, ну, ніяк не получалося. Це все саме, от, я, ну, будемо дивитися правді в очі. От через те, що на це не вистачало грошей, щоб мене худати, я так кажу, мене, щоб мене нарешті взяти і похудати. От, і, ну, скажімо так, успіху він не закріплявся ні разу, саме через те, що не вистачало на це фінансів, і от не було можливості це робити. Тут ця можливість є. І не тому, що я тепер собі можу купити, а тому, що я тепер можу купити цього на всю сім'ю,
Я можу там те саме куряче філе купляти, всі його їдять, і я його їм. І, в принципі, фінансової вже якоїсь такої причини немає. Я можу всю зиму купляти овочі, я можу всю зиму купляти те, що мені потрібно, хоча це там дорожче зимою, але я можу це зробити, якщо я от, ну, твердо вирішила куди. Я можу собі оплатити уже той самий фітнес-клуб, ходити на якісь танці, от мені подобається танцювати, я хожу на танці. Тобто, в принципі, от тут є ця можливість, і тому я думаю, що вже і результат приходить. Ось потім, оце коли з Олею це сталося, то в мене трохи жор почався. Ну, я так розумію, просто на фоні стресу треба було його кудись. Я його неправильно, звісно, прийняла це рішення, але я його заїдала, їла оце, то трохи вернула назад. Ось. Частину того, що скинула, вернула назад. Але ось беру себе в руки і знову продовжую, тому що я розумію, що мені це потрібно навіть не для якоїсь краси, а мені це потрібно для здоров'я. Мені потрібно, в мене ще, я ось постійно думаю, що якщо я зараз сяду, то в мене маленька дитина, хто з нею буде бігати? По тому самому парку, знаєш, я захекана. А як з нею виходиш в парк, це ж ти розумієш, ну, що це треба бігати півдня за нею там, і зайвою вагою це робити важко. От, а чим більше я скидаю, тим мені це легше робити, звичайно ж. Тому мотивація є, можливість є, потрібно просто прикласти зусиль, не завжди це виходить, звичайно. Але будемо старатися, звичайно ж, тому що, що ж, з дітьми малими треба якось крутитися, звичайно. Ну так. Оксана, дуже дякую тобі. До речі, ти права, що покладання воно більше грошей вимагає, чим, скажімо, неактивний спосіб життя. Я думаю, що наступного разу ми продовжимо дану тему. І ще більше чогось вчимося мотивації. Дякую тобі за цікаві думки. Ну і нехай Бог допомагає тобі і твоїй сім'ї. Дякую, Валік.